Вітаю вас, друзі! Сили безпеки та оборони України продовжують атакувати російські об'єкти у відповідь на триваючу агресію окупантів проти нашої країни. Відомо, що напередодні Україна атакувала фронтовий бомбардувальник Су-34 на аеродромі в Ахтубінську Астраханської області. На супутникових знімках видно розлив палива із подальшою пожежею, та сам бомбардувальник отримав суттєві пошкодження. І це чудово. На цьому не все. Українські безпілотники також подолали близько 1500, а насправді, я думаю, більше кілометрів, щоб атакувати сьогодні вранці Пермський нафтопереробний завод. Безопасность нашей Родины надежно гарантирована. НПЗ «Лукойл Пермнефтеоргсинтез», а саме так він називається повністю у Пермському краю так званої Росії, це завод, який належить «Лукойлу» і має проєктну потужність близько 13 мільйонів тонн нафти на рік, тобто це один із великих, навіть найбільших російських НПЗ. Він виробляє бензин, дизель, мастила тощо. Даний НПЗ забезпечує потреби росіян у пальному, як відомо, їм бензин не дуже потрібен. Один із мешканців тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація не розуміє, як таке могло статися, що українські безпілотники долетіли так далеко. Как самолет этот маленький, суперфлау, долетать, как? Загадка. Незрозуміло також і те, чому Пермський НПЗ взагалі допустив оцю атаку, чому він просто не закопався під землю, як пропонує Соловйов. Что мешает? Что мешает использовать любые особенности местности, пещеры и прочее, уходить под землю? Денег нет. До речі, російські мерзоти вже відновили атаки на українську енергетику і вивели із ладу щонайменше одну українську ТЕС. Також учора були повідомлення про атаку на систему водопостачання нашої столиці. Зараз росіяни ведуть тотальну війну проти нашого народу, війну на винищення кожного із нас. Ми повинні це усвідомлювати. Проте Україні є чим відповідати, і страждати цього разу будуть не лише українці. Когда мы говорим, что зима будет тяжелой для Украины, очевидно, что и Европейский Союз, и Украина попытаются сделать то же самое. И для нас надо к этому тоже быть тщательно подготовленными. Он тоже постарается блэкауты нам устроить в города. А вы видите, в каком состоянии наша противовоздушная оборона? Росіяни – це просто феєричні дегенерати. Замість того, щоб припинити війну проти України і не отримувати ніякі удари у відповідь, вони бідкаються вже наперед і чекають на важку зиму. Ну а що там у них із ППО – це питання наразі риторичне. Где организация системы ПВО внутри страны? На новом уровне, на новых возможностях. Мы что, не умеем? Умеем. Ну а тепер, дорогі друзі, я наполегливо рекомендую вам пройти перевірку. Просто зараз візьміть і перевірте, чи ви вже підписані на мій канал. Якщо досі ні, то зробіть це обов'язково. А ще закиньте будь-яку, навіть найменшу суму на наш надзвичайно важливий збір. Ви тільки подивіться на оці кадри. Українські безпілотники атакують російську логістику у доволі таки глибокому тилу. Але цього, як і нашої з вами русофобії, недостатньо. Треба більше таких ударів. Усі деталі щодо збору є в описі до цього відео. Нам потрібно зібрати 50 мільйонів якнайшвидше. Вже є 13, лишилося 37. 37 мільйонів – це дуже велика сума, непідйомна для однієї людини, звісно, крім випадків, якщо ти не корупціонер в Україні. Але ми з вами цю суму можемо зібрати за 1 хвилину, якщо кожен підписник мого YouTube-каналу задонатить буквально по 17 гривень. Тому нагадую, маленькі донати – це велика сила. Долучайтеся до збору, це дуже важливо. Очевидная вещь. Изоляция Крыма есть одновременно изоляция наших войск в Северной Таврии, силы группировки войск Днепр и в значительной степени группировки войск Восток. Ну а якщо ви вже задонатили, то поширте збір серед своїх друзів та знайомих. Чим більше українців про нього дізнаються, тим швидше ми його закриємо. А я хочу із вами сьогодні поговорити про зростаючу паливну кризу на так званій Росії, та й не тільки. Ситуація там
погіршується. Мне кажется, ситуация в последнее время только ухудшается. Пошла вторая волна кризиса бензинового. І дійсно, паливна криза у тимчасово існуючому непорозумінні під назвою Російська Федерація тільки загострюється. Ми з вами спостерігали, як вона розросталася на початку літа, але зараз, здається, усе набагато серйозніше. Проблеми із пальним можна спостерігати практично в усіх регіонах так званої Росії, звісно, і ще на тимчасово окупованих територіях України і у Москві та області. Московская область, город Подольск. Стоим. Бензина нет, но надежда есть. У росіян знову розвивається бензиновий туризм. Ми із вами спостерігали у червні місяці, як вони їздили до Казахстану, щоби заправитися. Тепер їздять до Білорусі. Щоправда, не усіх пускають. Обкрадываешь белорусские заправки? 100 литров 25 и 70. 95 литров. Обокрал белорусов. Молодец, сынок. Я пам'ятаю, як пару місяців тому кремлівські пропагандисти, зокрема із телеканалу Соловйова, переконували росіян, що ніякої паливної кризи немає, що усе це вигадки, ажіотаж, але тепер навіть вони шоковані. Очереди сейчас, которые я вижу, они какие-то космического масштаба. Я такого вообще не видел никогда. Конкретно це створіння розказувало, що це все змова, що ніяк українські удари не впливають на російський паливний ринок, а тепер воно каже, що раніше то хоча б і черги були, і бензин, а тепер черги є, бензину нема. Жах. Если раньше бензин был, но были очереди, то сейчас очереди есть, бензина нет вообще. То есть его вообще нет. То есть я 4-ті сутки езжу по заправкам, я нашел, где заправиться. Звісно, він то знайшов, де заправитися, на відміну від більшості росіян, які тепер живуть у чергах знову і знову, б'ються у тих чергах і розповідають, як у них погіршується настрій і настає депресія. Что чувствуете по этому поводу? Гнев. Досаду и разочарование. Ничего хорошего. Напряжение и злость. Хуже будет. Оскільки спеціальна військова операція Ладім Ладімича йде суто за графіком та за планом, росіяни передбачають світле, прекрасне майбутнє. А вот в будущее вы смотрите скорее с оптимизмом? Ни в коем разе. Ничего хорошего. И дальше ничего хорошего не будет. У деяких випадках до росіян біда не приходить одна, тому що під час повітряної тривоги, коли летять українські безпілотники із бензином, до речі, їм доводиться зупинятися у черзі на АЗС, а коли черга доходить, то бензин закінчується. Я не могу, у меня уже истерика. Утром полтора часа простоять, чтобы не заправиться, а потом выехать и вообще бензина нет. Російський віце-прем'єр Новак переконує росіян, що насправді ситуація не така вже й погана, вона доволі стабільна, прогнозована, все буде добре, зараз тільки от деякі НПЗ відремонтують і одразу стане краще. Рассчитываем, что в ближайшее время ряд нефтеперерабатывающих заводов выйдет из ремонтов и ситуация значительно улучшиться. Є тільки один такий невеликий фактор, який може дещо вплинути на ремонти російських НПЗ, але ми ж не будемо підказувати Новаку про українські безпілотники. І от якщо ситуація на так званій Росії доволі складна, там паливна криза, то ситуація на тимчасово окупованих територіях України взагалі катастрофічна, особливо якщо казати про Донеччину та Запорізьку область. Ситуация сложной остается по многим городам. Здесь нет уже 7 суток воды, света, интернета, связи, вообще ничего. Только что нам дали свет спустя 17-16 дней. Один із росіян в українському Мелітополі ділиться лайфхаками, як какать у пакет. Как ходить по-большому в туалет в квартире, когда нет воды? Лайфхак. Я так пользуюсь. Просто я 2 пакета беру. Двойной одеваю один в один. Та є одне місце, де ситуація іще гірша, де постійні блекаути, де інколи можна знайти інтернет, аби передати отаке відео. Утро 20 августа, Симферополь. У нас с 11 ночи нет света и сейчас нет воды. Что случилось, я не поняла. Мы где-то свернули не туда или что? Ну, як сказати, напевно доведеться шукати спосіб, як видобувати електрику із каміння.
Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России. Якщо говорити про український Крим, то відносно контрольована ситуація із електрикою у Сімферополі та Севастополі, а у інших містах блекаути по декілька тижнів. У нас нет света 23 дня. У нас 19 дней нет света. И света у нас нет 23 дня. Один раз нам его дали на 3 часа, это было неделю назад. Для того, щоб росіяни не страждали в українському Криму, їм треба просто взяти і поїхати звідти. Але вони не хочуть. Навпаки, російські окупанти лізуть і лізуть на наш півострів, і треба допомогти це припинити. Зараз українські дрони дуже активно працюють по трасі, яка веде до тимчасово окупованого Криму, і будуть працювати іще активніше, якщо ви задонатите на наш збір. Тоді точно оцей прогноз здійсниться. Трасса Новороссия. Так, ну смотрите, значит, ситуация такая. Месяц еще будет стабильно плохо, да, а дальше будет пиздец как нестабильно. Обращаю ваше внимание, кто работает, ездит. Ми з вами, дорогі друзі, не Міндіч, не Галущенко і навіть не заступниця голови Офісу Президента мудра. У нас немає мішків із грошима, щоби просто взяти і купити потрібні дрони для українського війська. Але поведінка українських корупціонерів не означає, що ми із вами маємо лишити українське військо без допомоги. Навпаки, ми зараз повинні допомагати армії іще більше, щоби війна закінчилася швидше. Чим швидше ми закінчимо війну, тим більше ми зможемо приділяти увагу антикорупційним, у тому числі, реформам. Тому я закликаю вас задонатити на збір і дякую за те, що ви постійно допомагаєте нашим воїнам, які за минулу добу завдяки вам отримали іще 220 нових FPV. Ми, добровольче формування Соф'янівської громади, дякуємо Сергію Стерненко, Олександру Скарлету та фонду Сергія Стерненка за передані 15 дронів-перехоплювачів. Завдяки цим дронам небо Ізмаїльського району стане безпечніше. Дякуємо вам, слава Україні! Героям слава! Ми – батальйон безпілотних систем «Апачі». Висловлюємо подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та особисто пана Стерненка за надані 205 HD ресолізів. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу, а ці дрони будуть ефективно знищувати окупанта. Слава Україні! Героям слава! Допомагайте принести росіянам страждання, допомагайте принести справедливість, допомагайте вирізати їхню логістику, підтримуйте сили безпеки та оборони України.